У ролику обговорюємо, що зміниться для ФОПів у червні. Зміни по податках, зміни у фідмоніторингу, важливі речі про фактичні перевірки та військовий облік. Обов'язково додивляйтесь до кінця, діліться з друзями, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. У червень заходимо без змін по податках, але з очікуванням на великі зміни. ЄСВ будь-яка група ФОП може і надалі платити на власний розсуд. Штрафів за несплату не буде за умови, якщо ви в річному звіті відмітили нулі в додатку по ЄСВ. Це буде в кінці року. Єдиний податок на першій, другій та третій групі платити потрібно. Але є два ключові винятки. По-перше, якщо ви знаходитесь на прифронтових регіонах, то вас звільнено від сплати єдиного податку на першій та другій групі. Друге, якщо у вас немає найманих працівників і ви ФОП першої та другої групи, то можна один раз на місяць взяти відпустку. Третя група ФОП платить єдиний податок в будь-якому випадку, якщо є дохід. Проте до цих податків ми очікуємо введення військового збору вже найближчим часом, можливо, навіть в червні. Нагадаю, зараз є дві концепції, яким чином може бути введено додатковий військовий збір. Концепція перша. ФОП третьої групи, як і найманий працівник, буде платити 1,5% військового збору за свій дохід. ФОП на першій та другій групі будуть платити просто фіксований збір у розмірі 0,1% від мінімальної заробітної плати. Проте є друга більш кардинальна концепція. І на податок на зарплату, і для ФОПів можуть ввести 5% військового збору з оборотних коштів. Вже найближчим часом, насправді, ми дізнаємося, який саме буде варіант введено. Можливо, це навіть вже буде відомо у червні. Також у попередньому місяці вийшла досить інноваційна позиція податківців щодо внесення коштів власних на власний рахунок єдинника. Класично ФОПи-єдинники могли вносити кошти на свій рахунок наступним чином. По-перше, отримувати поворотну фінансову допомогу від третьої сторонньої особи. По-друге, вносити торгову виручку, яку отримали через касовий апарат. По-третє, отримати кредитні кошти на свій рахунок. По-четверте, отримати кошти за продаж товару чи послуги, використати ці кошти, а потім по заяві щодо повернення повернути кошти назад. Якщо б ви внесли їх просто з призначенням платежу поповнення власних коштів, треба було б включати в дохід ці кошти і, очевидно, що зменшувати свій оборот. У новій ІПК податківці вперше відійшли від своєї багаторічної позиції і наголошують наступну тезу. ФОП-єдинник може внести особисті кошти на рахунок, якщо будуть докази сплати податків з цих коштів. В цьому випадку додатково сплачувати з них податок і включати в дохід єднику не потрібно. З одного боку, це дуже приємна новина, бо нарешті можна буде спокійно будь-як вносити кошти на рахунок ФОП і платити з цього рахунку. Але з іншого боку, може виникнути проблема із тим, а як все ж довести, що з цих коштів були сплачені податки. Тут насправді є декілька концепцій. У вас може бути договір готівковий на позичку від товаришів чи друзів чи партнерів, які мають податкову декларацію про сплату податків, і ці кошти тоді можна внести. Можливо, ви маєте довідку про зарплату з роботи, на якій працювали попередньо, і маєте свої готівкові накопичення, які можете внести на рахунок. Можливо, ви маєте навіть готівковий дохід за попередні періоди як ФОП, і тепер вносите це на свій рахунок. Тому варіацій насправді досить багато. Проте в будь-якому випадку я б не рекомендував користуватися зразу новою позицією податківців, а тільки користуватися, якщо ви отримали окреме ІПК на своє ім'я, на ім'я того ФОП, який буде вносити таким чином кошти. Фінансовий моніторинг кожного місяця продовжує нас дивувати, і він максимально лютує. Блокуються непрозорі перекази, як підприємницькі, так і особисті, з карти на карту. Зокрема, що цікавого відбулося, так це те, що податково почала розсилати листи фізичним особам, де повідомляти, що отримала об'єм даних про P2P перекази, тобто з карти на карту, від НБУ, між фізичними особами, і за це просить доплатити податок як фізична особа шляхом подання податкової декларації про майновий стан і доходи. Тобто ми можемо бачити наступну ситуацію. Теоретично, робити податкові нарахування на перекази з карти на карту податково може вже давно, бо податковий кодекс це дозволяє. Але практично податківці не мали про це даних. Тепер ці дані мають, і практика однозначно буде поширюватись. Якщо ви отримували перекази за товар на особисті картки, якщо ви робили перекази з карти на карту по різних причинах іншим особам, наприклад, за товар чи, можливо, навіть зарплату, ці практики вже однозначно дуже важливо оперативно переглянути і міняти структуру своєї роботи, поки не пізно. Також в червні місяці ми очікуємо чисто технічне обмеження вихідних переказів з карти на карту в межах одного банку до 100 тисяч гривень та 30 переказів на місяць. Проте IBAN перекази не обмежуються і вхідні перекази теж жодним чином не обмежується.
Також хочу попередити кожного підприємця про фактичні перевірки. Я зараз бачу, що вони відбуваються супер активно. Податківці ходять та перевіряють підприємців різного роду. Чому я на це хочу заакцентувати увагу? Щоб показати вам різницю між фактичною перевіркою, яка в більшості відбувається, та документальною податковою перевіркою, яка більш серйозна, але майже не відбувається. В статтях Податкового кодексу 75.1.2 та 1.3 зверніть увагу, що тільки у документальній податковій перевірці передбачена можливість перевіряти первинні документи. Я вам спеціально це виділив, а в фактичній податковій перевірці такої можливості не існує взагалі. На фактичній перевірці податківці намагають імітувати документальну перевірку і люблять ФОПам підсувати такі листи, як ви бачите на екрані. Це вручають зразу після того, коли дали наказ на розпорядження на перевірку, і ніби по цьому переліку просять надати повністю все за тривалий період, в тому числі виписку з банку. Зверніть увагу, що під пунктом 16 є виписка з банку, а також є ще накладні, які вони просять надати. І це є первинні документи, які вони не можуть перевіряти в межах фактичної перевірки. Хоча вони у вас це вимагають, але це, так би мовити, на ваш розсуд, так? Тобто законних підстав вони це просити не мають, а отже ви маєте право не надати. Єдиний виняток – це коли ви продаєте ризикову групу товарів, техніку, ювелірку, ліки, тоді дійсно можуть вимагати походження товарів. А у всіх інших випадках вимога однозначно незаконна. Також хочу нагадати, що у травні суттєво посилився військовий облік. Я знімав окремі два ролики про це питання, рекомендую вам однозначно переглянути, тому що там є багато корисної інформації, але якщо тезово, то по-перше, ФОП не веде військовий облік, по-друге, не повідомляє ТЦК про прийняття чи про звільнення працівників на роботу, тобто військовий облік взагалі не ведеться, проте також і немає можливості бронювати якимось чином себе ФОПа, чи бронювати своїх працівників. Також питання економічного бронювання теж, скоріше за все, вмерло, і його очікувати не варто. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас може бути корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.